Всім привіт! Сьогодні ми працюємо в спальні, будемо наносити декоративну штукатурку лава. Але перед цим ми вже загрунтували, нанесли підложку, а перед цим ще ми обезпилили і обклеїли всі місця, які потрібно захистити. Після того, як ми це все зробили, обклеїли і обезпилили, ми наносимо акрилатів ґрунт Фейдел, це ґрунт глибокого проникнення, дочекалися повного висихання. Після того нанесли підложку, це у нас йде Incident Matte фарба Фейдел, вона затоновано в колір OW11C і наносили ми в два шари. І дали її висохнути більше 24 годин. І зараз будемо наносити декоративну штукатурку лава в кольорі OW11C. Будемо наносити в техніці хаос. Зараз брат буде кісточкою наносити матеріал, а я взаді буду йти і формувати малюнок. І зараз на прикладі цієї стіни ми покажемо, як ми це робимо. Наносимо декоративну штукатурку. І так, ми наносимо, брат наносить саму лаву кісточкою, десяткою, з натуральним ворсом наносимо невеликими об'ємами, десь до квадрату, бо зараз дуже жарко і матеріал швидко підсихає. Після того, як він наніс, за допомогою такої пластикової кельми робимо малюнок. Ось такими вісімками, хаотичними рухами. Формуємо малюнок. Сформували сам наш розбилий матеріал і наносимо слідуючий квадрат. Нанесли другий квадрат і знов розбиваємо малюнок, малюємо вісімки. Розбили малюнок і переходимо до першого квадрату. А тим часом брат наносить далі матеріал. І ще раз розбиваємо перший квадрат. Де не вистачає, додаємо. І знову розбиваємо квадрат уже третій. Розбили і повертаємось до другого квадрату, того, що ми наносили другий, і знову розбиваємо малюнок. Після того, як розбили малюнок другий раз, ми розбиваємо знову квадрат, цей, що нанесли. Прямо
Працювати треба швидко, бо зараз дуже жарко і матеріал дуже швидко сохне. Після того, як розбили, третій раз вертаємось до першого нашого квадрату і його приглажуємо. Цього нам буде достатньо три рази. Кому мало, може четвертий раз вертатись. Нам буде достатньо три рази. І в такому порядку наносимо по всіх стінах. Закінчили нанесення декоративної штукатурки лава. Ось так у нас вийшло. Це у нас спальня. Ось так воно переливається. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал і приємного перегляду.